Рівень захворюваності на коронавірус в Рівненській області поступово йде на спад. Цю новину повідомили на черговому брифінгу Рівненської обласної державної адміністрації. Станом на 12 червня в Рівненській області зафіксовано 11 позитивно хворих на ковід. Це дійсно цифра, яка менша від попередньої інформації. Це мешканці міста Дубна один, три мешканці СМТ Володимирець, також є три мешканці Березнівського району, один мешканець Рівненського району, а також один мешканець міста Сарни. Попри це, черговий спалах захворювання виник на підприємстві «Азот». Служба лабораторного центру повідомляє, що на даному підприємстві все ж таки зареєстровано 11 випадків захворювання на COVID-19. Один пацієнт госпіталізований, перебуває на стаціонарному лікуванні. Всі інші пацієнти на самоізоляції. Здійснюється постійний контроль за їхнім станом здоров'я як медико-санітарною частиною підприємства, так і сімейними лікарями, з якими укладені угоди вищезазначених працівників. Щодо планових госпіталізацій, допоки ситуація із коронавірусом остаточно не стабілізується, усі рішення приймає сімейний лікар. Хочу наголосити, що всі планові госпіталізації здійснюються на підставі направлень сімейного лікаря. А отже, сімейний лікар готує всі необхідні документи для проведення планової госпіталізації пацієнта, в тому числі і ПЛР-обстеження, а також і зараз, як дозволено, імунохрепентний аналіз. Всі обстеження, які проводяться за направленням сімейного лікаря, проводяться безоплатно за рахунок коштів державного бюджету або за рахунок коштів місцевого або іншого бюджету, а також за рахунок благодійних коштів або централізованих поставок від центральних органів влади, які ми отримуємо постійно у гуманітарні вантажі на Рівненську область. Крім того, на черговому брифінгу Рівненської обласної державної адміністрації повідомили і про затвердження рішення Кабінету міністрів України щодо нового проекту районування областей, згідно якого у Рівненській області має бути 4 райони. Це Варський район, Дубенський, Рівненський і Сарненський район. Рішення по районам, які були запропоновані і попередньо обговорені відповідними робочими групами на території області, були подані на Кабмін. Кабмін сьогодні затвердив перелік по Рівненській області. Остаточне рішення за Верховною Радою, проєкт буде рішення Кабміна поданий, і Верховна Рада остаточно затвердить даний територіальний устрій. Додамо, що попередньо в Україні має бути всього 129 районів, замість зареєстрованих 490. Ольга Мосійчук у ритмі подій.